Професор Покотило, а скажіть, от чи може спожита вода, от така, про яку ви говорите, не жива, в організмі людини перетворитися на іншу речовину, скажімо так? На живу воду. Ну як може, власне, рідини наші, ну можливо якось допомагають вони цьому? Власне, пані Олена, і тут весь секрет. Тут я так навіть повільніше буду говорити, для того, щоб нас почули і не тільки вухами. А не тільки почули, а й послухали. Справа в тому, що ми затрачаємо велику кількість нашого життя на те, щоб перетворити оцю воду, яку ми п'ємо, з позитивним окисновідновним потенціалом, те, що називається редокс-потенціал, на ту воду, яка є у нас. В нашому організмі вода має від мінус 50 до мінус 200 мілівольт цей заряд води, енергію води. Тобто наші рідини, лімфа, кров. Лімфа, кров, вода у клітині, яка становить десь близько 65-70% від всієї води нашого організму, вони є в від'ємному редокс-потенціалі. 99,9% вод, які ми п'ємо, вони є в плюсовому діапазоні. І для того, щоб вода змінилася, ми повинні затратити енергію на мембранах кожної із 40 трильйонів наших клітин. Витрата цієї кількості енергії еквівалентна недожитим рокам, які нам генетично дано. Хтось 50, а хтось і 100, до тих 150, які відведено нам в середньому кожному. Тому не екологія, не їжа, не стреси, не що інше, а оце банальне не до вживання достатньої кількості води і вживання не такої води, яка є в нашому організмі, і є тим основним від'ємником наших літ. Тому треба пити достатню кількість води кожного дня, якщо ми хочемо мати якісний день. А якщо ми хочемо мати багато днів, довге життя, то треба пити якісну воду. Ну, а де ж її знайти, скажіть? Ви гарно про це розповіли. Тобто, зрозуміло, що ми витрачаємо свій потенціал. Те, щоб перетворити воду, яку ми п'ємо, в таку, з якої складаємося. Яку потрібно, так. Але де ж її взяти? Ви ж тільки проводите дослідження. До Японії нам далеко. Таку воду можна зробити за допомогою генераторів молекулярного водню, яким я є автором розробки. Але ми не будемо на передачі робити реклами, але ми просто розкажемо, що такі речі є, а пересічні слухачі і телеглядачі нехай в подальшому шукають. Генератори молекулярного водню, які здатні до пиття води, коли їх залити у цю воду залити у них, так? Наприклад, це термос може бути, і ця вода вже буде змінена. Тобто ті затрати енергії, які мав витратити організм, робить це певний прилад, пристрій. Так? І ми вже випиваємо воду, така, яка заходить без затрат енергії. Випиваючи впродовж 70 днів таку воду, живу воду, людина відчуває себе наповненою енергією. І мене пояснюють, звідки ця енергія прибуває? Ну, кажу, ви ж не витрачаєте свою енергію. Вона акумулюється, збирається. Тобто ви її витрачаєте на що інше, на життя ваше. Плюс молекулярний водень – це є активатор діяльності мітохондрій. В кожній клітині їх є від 50 до 2000 штук, залежно, яка це клітина, тип клітини. І активація мітохондрій приводить до збільшення кількості такої субстанції, як аденозин-трифосфат, може хто знає, АТФ, можливо, хтось і отримував його у вигляді розчинів. А це є основний такий енергетичний матеріал, універсальний для організму. Тобто йде молекулярний водень, стимулює мітохондрії до вироблення оцієї енергетичної субстанції. І організм почувається окремлений на одній воді. Як так може бути? Так. Неважливо, я ще таку дам ремарку. Не так важливо якісне чи неякісне харчування, як ми його будемо запивати. Але не під час їжі. Я говорю, що під час їжі не треба пити. Треба пити окремо, і ми їмо, і окремо ми п'ємо.